Доброго дня! Поговоримо про сторінку налаштування. Тут зібрані всі налаштування, які можливі в системі, і вони погруповані по розділам. Перший – це загальні. Тут назва, реквізити банку, адреса, телефон. Ці дані друкуються або на документах, або на чеках. Далі у нас йде процент кешбеку, який можна встановити, і на клієнтські рахунки буде нараховуватись певний процент бонусів від кожної оплати. Валюта, в якій буде зберігатись товар, можна, наприклад, приймати в злоти і зразу перераховувати в євро і зберігати в євро. Є також налаштування місця зберігання, наприклад, складати його на свій склад, який закріплений за користувачем, на той склад, де воно лежало, або розкладати його по штрих-коду товару та складу, так як це робить на логістичних компаніях. Це через мобільний додаток або термінал збору даних. Профіль роботи магазину, також певні налаштування стосовно контролю видачі товару чи інше. Замовляти товар, якщо кількість падає менше ніж. Це є такий режим автозамовлення, коли товари, які продались, мають попасти в це автозамовлення, щоб ви контролювали свій асортимент і не збіднювали свої запаси. Резерви, як працюють, тобто резервація товару, товар, який доданий в замовлення, в магазині при пошуку світиться, що він в резерві. То скільки днів цей резерв тримати. Якщо поставити 0, то резерв не буде триматися. Це напис на чеку, який друкується клієнту. Режим роботи, це для СТО важливо, для сервісів. Також на логотип можна друкувати, і так далі. Тут, в принципі, все доволі очевидно. Далі, у нас торгові умови, націнки, ті, що ви бачите, в яких налаштовуються тут, це там, де які ціни показувати. Організовано це так, що у нас діапазон вартості закупівельної ціни і процент націнки. Інший діапазон – інший процент. Тобто дорогі товари націнюються незначно, дешеві – більше. Це може влаштувати як для роздрібної ціни, так і для опту, для постачальника, на певну групу товарну свою можна зробити. Можна зробити для певних клієнтів, тобто клієнти групи такої-то, групи такої-то. Тому після вибору клієнта автоматично переключається селектор торгової умови на ту, яка у клієнта задана. Далі, групи товарів. Тут у нас налаштування самих груп товарних. Тобто ось можна говорити, що це у нас тут процент бонусу на певну групу нараховується. Ця група видно при пошуку, ви можете пошукати товар по групі. Також там певні властивості задавати. Наприклад, для автомобільного масла задати в'язкість і шукати по в'язкості. Тобто підбирати товар з властивістю такої-то. Так само у нас йде і послуги. Тут можна виключити групи для послуг. Так, користувачі. Список користувачів, їхні ролі. Їх тут у нас 4. Каса цього користувача улюблена та склад цього користувача, який по замовчуванню підставляється. Ви можете тут його створювати, надавати доступи, блокувати. Каси та видатки. Каса мається на увазі, як проходить оплата. Чи на банківський рахунок, чи готівкою, і як ця готівка переміщується. Чи ви її там відкладаєте собі в сейф, чи здаєте в банк. Також є транзитна каса для переміщення. Типи видатків – це вже ваша справа, коли ви заводите, класифікуєте ваші видатки, система рахує ваші прибутки. Тобто, якщо ви є при продажу маржа, вона рахується як дохід. Коли ви проводите, наприклад, оренду чи оплату зарплати, чи інші витрати в управлінському обліку, відповідно, вони класифікуються, ви бачите статистику по кожному типу витрат. І бачите, скільки у вас залишилось, тобто прибуток. Дуже зручно, це можна робити прямо тут, наприклад, ось так, провести витрату. Тут видно у вашій касі оборот, залишок,
Можна здати виручку, наприклад, з готівку віднести в банк, ну або таке інше. Склади. Тут список складів, ваша структура зберігання, вона деревовидна. В складі є ще свій кольорова мітка, щоб це було зручніше, назва, ну і так далі. Можна роздрукувати штрих-коди на кожний склад, воно буде наклеїти на стелаж і таким чином розкладати. Скануємо товар, скануємо склад, товар лягає при приході на склад. Тут же і склади наших постачальників. Ми намагаємося інтегрувати їх всі, і можливо ще буде розширятись список. Якщо вам потрібен хтось, то звертайтесь, будемо підключати його. Зверніть увагу термін доставки. Ви можете його тут задати, і ті склади, які швидші, будуть показуватись першими в результатах пошуку. Список неповний, він буде розширятись. Послуги. Налаштування пов'язані з послугами, це пости виконання, списки виконавців, працівників для автосервісу, тексти, які будуть друкуватись на друкованих формах, ну і таке інше. Налаштування замовлень, це мітки, категорії і певні параметри, які пов'язані з роботою. Тобто, чи контролювати машину, чи процент маржі, який буде наданий менеджеру, якщо ви таке плануєте собі. Завдання. Це ось інтерфейс завдань, коли шеф може давати завдання своїм працівникам прямо в системі. Наприклад, прив'язувати завдання до клієнта або до товару певного. Так само тут, до замовлення мається на увазі. Так само тут автоматичні завдання. Тобто, якщо наступає певна подія в системі, яка ви тут бачите певні типи подій, то створюється відповідне завдання для менеджера, який з цим пов'язаний. Наприклад, там не забрана посилка чи щось типу того. Ці речі безкоштовні, вони входять в стандартний пакет, ви будете бачити їх і можете користуватись зараз. Вони ж є і на мобільному телефоні в додатку. Інші інтеграції. Тут у нас зібрані інтеграції з SMS-системами, з доставками, з телефонією. Кількість інтеграцій буде рости, тут ще будуть поштові служби, DPD та інші. Зверну увагу на SMS-ки. Значить, у нас тут інтегрований Turbo SMS. Він може відправляти автоматичні SMS-ки по таким типам, тобто вставимо галочку і воно працює. Вартість SMS-ок включені в ваш тариф, тобто ви будете оплачувати його в кінці місяця на ту кількість, яка фактично використана. Їх тут доволі багато, вони цікаві. Хотів би звернути увагу, аби ви ознайомились і подумали, наскільки це може зекономити вам час і час ваших менеджерів, ваших працівників. А це ж гроші. Тому зверніть на це увагу, це прям дуже цікаво і дуже гарно працює. Також є шаблони повідомлень, якщо ви захочете відправити смс-ку вручну, замовлення клієнту, то можна забити певні шаблони, які допоможуть вам не писати багато тексту. Тобто ви автоматично відправляєте там якісь реквізити, чи там якісь адреси, чи стан замовлення, чи накладну. Тобто це все дуже добре працює і гарно себе зарекомендувало. Далі. API постачальників. Тут у нас зібрані, тут уже деякі активні, але ще багато хто буде активований в процесі. Якщо вам треба ще хтось, що ви знаєте, що в них є API, будь ласка, звертайтесь. API – це безкоштовне, тобто воно входить в тариф. Ви можете собі підключити, як тільки ви почнете користуватися системою і вже бачити ціни онлайн, відправляти замовлення або що там вже дозволяється API. Налаштування чатів – це внутрішній чат всередині системи та чат з клієнтами. Як нагадаю, ви можете давати доступ вашим оптовим великим клієнтам до нашої системи. В них буде свій логін-пароль і вибирати їм торгові умови, по яким вони будуть бачити. Вони будуть бачити умовно тільки розділ магазин. Тобто вони зможуть самі собі створити замовлення, зняти з вас певну роботу.
Але ви можете з ними в чаті переписуватись. Чат це отут, ви будете бачити певні чати відкриті. Наша служба підтримки теж через чати працює, тому дуже цікава історія, раджу користуватись. Чати також є на мобільному телефоні. Друк та інтерфейс. Тут у нас налаштування друку та інтерфейсів. Це, в принципі, коротко все. Всі налаштування зібрані в системі. Є ще невеликий розділ, стосується оплат та вхід для мобільного додатку, він зосереджений тут, в правому верхньому куті. Це все. Дякую за увагу. Звертайтесь, пишіть коментарі, якщо виникли питання.